Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Здоровья вам и вашим растениям, чтобы они одаривали вас витаминами, плодами и ягодами. И тема как раз со здоровьем растений связана. Мы будем сегодня говорить о правилах использования биопрепаратов, потому что и в соцсети, и в письмах мне идут сообщения о том, что не работают биопрепараты. Когда начинаю спрашивать, где вы их хранили, какой срок годности, я в шоке от того, что на солнце под деревом хранятся биопрепараты, их купили, они там валяются, лежат, ну, в тени как будто бы, а температура в тени плюс 36-38, они варятся, эти препараты, то есть составляющие препаратов, живые помощники, погибают. Или же еще хуже, используют биопрепараты, покупают со сроком годности, который уже истек. Нужно внимательно смотреть то, что вы покупаете. Вот я составила такую таблицу «Правила использования биопрепаратов». И сейчас просто вам ее показываю, рассказываю и объясняю еще раз, почему так важно вот это все знать. Потому что качество обработок и качество работы биопрепаратов зависит от того, что, как вы будете делать. Ну, первое, вы поняли, что нужно смотреть инструкцию и, естественно, хранить. Но мы на хранение оставим это последний пункт. Первый пункт – это вода, в которой вы разводите, в которой вы делаете маточный раствор. Вода должна быть не хлорированная, должна быть не соленая и не щелочная. При температуре от плюс 20 до плюс 25 градусов. Вот это самый лучший оптимальный вариант для воды. Потому что это основа. Какая вода, и такие же и обработки будут. Если у вас соленая вода или щелочная вода, вы просто убьете. И если хлорированная, вы убьете вот эти составляющие биопрепаратов. Второй важный пункт, второе правило – дозировка. Дозировка, читайте инструкцию, но мой опыт свидетельствует о том, что нужно ставить больше препаратов. Потому что, чтобы быстрее поработали, сработали, кстати, они работают не так быстро, как химия, но химия сейчас тоже очень быстро меняется формула при высоких температурах. Поэтому лучше больше, за полчаса минимум, а за час лучше развести, сделать маточный раствор для того, чтобы бактерии или грибы, или споры био вот этих препаратов пробудились и начали размножаться. Третье правило – это использование биоприлипателей. Никакого хозяйственного мыла. У меня вот есть сообщение, такой прекрасный биопрепарат, куплен, свежий, все сделано. И для прилипания взяли, растворили хозяйственное мыло, да еще как можно больше, и залили в этот раствор. Эффект, естественно, нулевой, потому что были уничтожены. А мыло хозяйственное на основе чего делается? Это щелочная основа. Поэтому, пожалуйста, биоприлипатели. Сейчас есть много их. Изучайте, покупайте, соединяйте. В крайнем случае используем шампунь для мытья головы. Она более-менее, и то, смотрите, тоже формулу такую, чтобы вот эта основа была для вот этих всех компонентов биопрепаратов комфортной. Четвертое правило – обработка всего растения и почвы. Опрыскиваем нижнюю часть листьев, там, где находится больше всего вот эти все вредные составляющие, споры грибковых заболеваний и так далее. Опрыскиваем нижнюю часть листьев, верхнюю часть листьев, опрыскиваем все растение и почву, обязательно под растение, потому что именно из почвы поднимаются вот эти вредные, это враги растений, которые уничтожают их. Пятое правило: нужно систематически, регулярно опрыскивать, заселять почву полезными микроорганизмами. Делайте 2 раза в месяц или 3 раза. Ну, у нас получается где-то 3 раза в месяц, минимум 2 раза. Обрабатываем почву раствором триходермина. Если же мульча, значит и мульчу нужно обязательно обрабатывать триходермином. Обрабатываем свое растение и обязательно еще и обработка вот или почвы, или мульчи обязательно этим же раствором.
Вот это тоже позволяет не заселяться вот этим вредным частицам, спорам грибковых заболеваний для того, чтобы потом подниматься при поливе, при высокой температуре, подниматься на нижнюю часть листьев и начинать размножаться, очень быстро размножаются. Так что здесь очень важно и основу вот эту сделать, то есть почва или мульча. Шестое правило – время опрыскивания. Да, есть рекомендации, что утром можно, но очень мало времени останется для работы, для размножения наших помощников. Поэтому мы всегда стараемся делать как можно позже вечером, чтобы температура уже была где-то около 25, плюс 25 градусов. Если она выше, уже качество будет не такое. Плюс 25 и ниже очень хорошее время, температура. И, естественно, время уже где-то 20 часов вечера. Мы к этому времени все подготовим. Маточный раствор уже подготовлен. И уже в этот период можно будет обрабатывать. И обязательно обработка сразу же после дождя. Прошел дождь, надо пройтись и обработать растения. Седьмое правило – нельзя использовать в баковой смеси с химическими фунгицидами, ядохимикатами, минеральными удобрениями. И, кстати, есть и жидкие удобрения с различными кислотами. Поэтому лучше всего использовать сам биопрепарат плюс прилипатель. А затем уже в другой день можно использовать различные вот подкормочки, если вам нужно. Еще один момент, если у вас уже сложная ситуация, уже все горит, то тут сначала обрабатываете химическим фунгицидом один вечер, а на следующий день обрабатываете уже биопрепаратом. Не соединяйте вместе, хотя кто-то где-то пишет, что это можно соединять. Триходермин, гаупсин форте не соединяю, то, с чем я работаю, даже и тоже фитоспорин. Восьмое правило – хранить. Где хранить? Не под деревом в тенечке, ни в коем случае в саду не храните. Нужно хранить в темном месте при температуре. Кстати, для каждого препарата в инструкции записана определенная температура. И нужно обязательно открыли и выдерживать время использования после открытия упаковки. Есть написано столько-то дней или столько-то часов использовать этот препарат после открытия самой герметичной упаковки. Поступает туда кислород и начинается проблема, начинается портиться препарат. Поэтому старайтесь открыть, отлили, отсыпали сколько надо, закрыли снова же и отправили. Я храню в летний период все препараты триходермин, гаупсин форте, вот два биофунгицида, которые я храню в холодильнике. Там температура где-то плюс 3, плюс 5 на нижней полке. И очень хорошо. Вот по правилам для триходермина по инструкции пишут хранить от минус 5, ну закрытая упаковка, от минус 5 до плюс 30 градусов. Но снова же не на солнечном месте, а нужно обязательно темное место. Гаупсин форте – это жидкость, прекрасный препарат, но его хранить надо от плюс 2 градусов до плюс 15. Летом у нас нету такой температуры в погребе и в подвале, поэтому мы используем снова же для этих препаратов нижнюю полку холодильника. Это вот основные правила использования биопрепаратов. Если вы их будете использовать, биопрепарат свежий, правильно хранился, качество будет хорошее. Еще один момент. Когда вы уже допускаете, что все горит, все у вас, еще раз сделаю вот этот акцент. Если уже все вы упустили, то тут только химический фунгицид в начале, а затем биологический и еженедельно нужно для того, чтобы восстановить само растение. Это все зависит от того, как вы относитесь к защите ваших растений. Конечно же, лучше всего профилактика. Прошел дождь, и мы пошли обрабатывать. Прошел дождь, обрабатываем. Потому что после дождя жара, дождь, туман. Вот и идеальные условия для развития спор грибковых заболеваний. Тему подготовили к сегодняшнему выпуску Раиса Горяченко и Александр Волик. Еще раз желаем вам всем здоровья и здоровья вашим растениям. Берегите свои растения, берегите свое здоровье, здоровье земли и здоровье растений.
обрабатывайте биопрепаратами и получайте экологически чистые плоды и ягоды. Всего доброго, до новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! І здоров'ячка вам та вашим рослинам. Для того, щоб виростити здорові рослини, необхідно використовувати екологічно чисті препарати, тобто біопрепарати для захисту рослин від шкідників та від хвороб. І у нас в нашій пошті, в повідомленнях зараз багато таких повідомлень, що не працюють біопрепарати, коли ми пишемо і просимо повідомити нам, де вони зберігають біопрепарати, як вони зберігають. І ми отримуємо відповіді, то ми розуміємо, що ці біопрепарати просто вже загинули. Компоненти біопрепаратів – це живі помічники, які при температурах таких високих, а зберігають, нам пишуть, в садочку, в тіні дерева, а зараз температури у нас відкритий ґрунт плюс 38 і вище. Були дні, коли плюс 33-35 градусів в тіні, на сонці вище. Це дуже високі температури, які не підходять для того, щоб зберігати тим більше сонячне проміння в тіні. Тінь – це таке діло, а все рівно сонце, ультрафіолетові проміння туди ж, до цих бутилок, де зберігають, вони просто в травичку кинули ці свої бутилки або препарати вже відкриті і там зберігають. Не можна так робити. І ми хочемо сьогодні поговорити про правила використання біопрепаратів. Нас попросили повідомити ці правила для того, щоб не було помилок. І ось перше правило, яка повинна бути вода для того, щоб приготувати маточний розчин, а потім і розчин для обробки рослин, для захисту від шкідників та хвороб. Вода повинна бути не хлорована, не лужна і не кисла. Температура води повинна бути плюс 20, плюс 25 градусів, не більше. Друге правило – дозування по інструкції. Згідно нашого досвіду, треба скласти навіть більше, це буде краще. І необхідно дати час на пробудження та розмноження, чи це бактерії, чи спори різні, якраз тих помічників, які знаходяться в препаратах. Необхідно від півгодини до години дати для того, щоб пробудилися вони в бутилках, в порошку, знаходяться в спячому стані. Треба їх пробудити і щоб вони почали розмножатися. Ось вода такої температури дає можливість цьому процесу проходити і готує наших помічників до важливої роботи. Третє правило – біоприлипач. Біоприлипач – це просто проблема, яка хвилює вона нас сильно, тому що нам розказують, що вони дуже гарно роблять всі. Хто пише, розводять великий кусок мила, господарче мило, яке зроблене на основі, знову ж таки, лужних сполук, і з цим милом біопрепарати заливають і роблять прилипач. Ні в якому разі не можна це робити. Ви просто зразу ж вбиваєте тих помічників, які знаходяться в розчині. Тому біоприлипачі, їх багато зараз є. Просто читайте, цікавтеся, різні фірми їх вже готують, вони знають, як це робити. Біоприлипач, і, до речі, це не сильно дорога така річ, на весь сезон 1 літру купив і собі додаєш і до різних розчинів, і, знову ж таки, до розчинів, які з біопрепаратами, і до розчинів з іншими, чи це підживлення проводиться, чи захист з іншими біопрепаратами. Отож, біоприлипач – це обов'язкове правило номер 3. Правило номер 4. Проводимо оприскування робочим розчином верхні та нижні боки листка. Обробляємо стебла та ґрунт або мульчу, яка знаходиться під рослиною.
Обов'язково це треба обробляти, тому що саме там знаходяться спори цих грибкових захворювань при вологості і при високій температурі. Дуже швидко це піднімається в повітрі до нижньої частини листочка, і потім і на верхню частину листочка, і розмножується. І от у нас от такі проблеми горять, як говорять багато хто, згоріли листя помідорів або згоріли листя картоплі, фітофтора з'їла, а тому що не обробили і нижні листки. Просто зверху пройшлися, а нижні боки, нижню сторону листочка не обробили. Обов'язково це треба робити. Всю рослину просто купаєте. Далі, 5-те правило. 2 рази на місяць заселяйте ґрунт корисними мікроорганізмами, спорами та міцелієм гриба триходерма віріде. Просто полили і пройшлися оприскувачем, пройшлися по ґрунту. І вони будуть собі розмножатися, працювати в ґрунті. Далі в ґрунт всередину, потихесеньку пробиратися, їм треба органіка і треба обов'язково всі ці спори грибкових захворювань, вони їх використовують. Так що дуже важливо, в травні і ще в червні достатньо 2 разів. А вже коли сильно жарко, спека сильна, то в липні та серпні вже треба 3 рази так проводити по землі. Взагалі, якщо проводити обробку рослин, то зразу ж і ґрунт або мульчу. Якщо мульча, то взагалі там дуже гарно все виходить. Мульча спасає від обробіток частих. Правило номер 6. Час оприскування. Дехто пропонує ранковий час. Ми пробували, але найкраща ефективність якраз ввечері. І повинна температура вже опуститися до плюс 25 і нижче градусів. Якщо вища температура, і ви вранці обробили, і вже починається спека, то знову ж таки наші рослини не зможуть бути захищеними, тому що ці біопомічники наші, вони загинуть. А загинуть при високих температурах. І проміння ультрафіолета теж вбиває маленьких наших невидимих помічників. Тому час оприскування ввечері. Чим пізніше, тим краще. І температура не вище плюс 25 градусів. 7-ме правило дуже важливе. Багато в інструкціях або в рекламах пишуть, що можна використовувати біопрепарати у бакових сумішах з хімічними фунгіцидами, з золою, з мінеральними добрами, з якимись кислотами. Будь ласка, запам'ятайте, ніяких бакових сумішей. Ось з'єднали прилипач біо та сам препарат і пройшлися. Хтось пише, що ой, це ж так важко кожен вечір, 2 вечора присвятити для того, щоб і фунгіцид хімічний використати. От ви, якщо зараз складна ситуація, після дощу вже горить, хімічний фунгіцид обробили, а на наступний вечір тоді вже обробляйте біопрепаратом. Не з'єднуйте їх, тому що вони не дадуть вам ніякої користі, а тільки загинуть. І не один не спрацює так, як треба препарат, і інший. Тому, будь ласка, нічого не використовуйте в бакових сумішах. Єдине, що можна давати підживлення. Оце, що можна. І підживлення теж органічними добривами. Оце можна з'єднати. А всі інші різні оці хімії, будь ласка, не треба робити бакові суміші. Це, що стосується 7-го правила. Йдемо в 8-ме правило. Оце дуже важливе правило теж, яке не використовують і не дивляться, щоб це правило працювало. До речі, і продавці продають в магазинах, воно зберігається, ці препарати, або десь в сонячній частині магазину, при високих температурах, і якість від цього ніяка. Тому зберігаємо в герметичній упаковці, в якій є цей препарат, продається. В сухому та захищеному від світла місці, за температури. Ось ми читаємо триходермін. Необхідно зберігати в порошку триходермін від температури мінус 5 градусів до плюс 30 градусів за Цельсієм.
Гаупсін Форте – це ті препарати, якими ми користуємося. Необхідно зберігати. Це у нас рідина Гаупсін Форте. Його зберігаємо від температури плюс 2 до плюс 15 градусів. Ось де така температура зараз влітку при таких високих температурах у нас може бути, а ніде, крім холодильника. Нижня полиця ми зберігаємо саме знизу в холодильнику, або там у нас є така чаша, місце, або на дверцятах, там можна зберігати і Гаупсін Форте, і триходермін порошки, і це герметичні упаковці. Якщо вам необхідна кількість потрібна, відкрили, набрали, закрили, замотали знову пакети і назад в холодильник повернули. От тоді зберігається якість. Якщо ж ви відкрили, набрали, кинули бутилку під дерево, потім в тіні, так називаємо, або в який-небудь сарай чи гараж, де теж така висока зараз температура, то не чекайте якості. Її не буде. І ви викидаєте, до речі, хотіла сказати про ціну, а ціна зараз однакова, що біопрепарати, що хімія, і дуже багато хімічних препаратів купують, обробляють, результатів знов немає, тому що при високих температурах хімічна формула розпадається дуже швидко, і у вас теж немає ефекту. Тому пізно ввечері використовуємо біопрепарати і використовуємо препарати за правилами використання, які ми сьогодні озвучили. Сьогоднішнє відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів у вирощуванні екологічно чистих овочів, фруктів та ягодів. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.